Всім привіт! З вами Фантастичні Токс, канал про науку, фантастику та фентезі, про авторів, книги, події, адаптації, тренди та все, що змушує наше серце битися частіше. Звати Дар'я Піскозуб, я українська письменниця, авторка техно-фентезі-машина, і сьогодні ми поговоримо з вами про периферійні пристрої, нещодавню адаптацію науково-фантастичного роману від Amazon Prime. Серіал у стилі наукової фантастики знято за романом Вільяма Гібсона «The Peripherals» і оповідає про світ 2033 року, у якому Флінн Фішер, дівчинка із маленького міста Клентон в Америці, отримує інформацію від свого брата Бартона, що неймовірно таємнича компанія Milagros Calderon надіслала йому хедсет для гри у віртуальну реальність із потреби потестувати її. Дівчина, що зазвичай і проходить всі ці ігри замість свого брата, ветерана Техаської війни, дізнається, що насправді це ніяка не гра, а справжнісінький стрибок у майбутнє, а саме у лоно 2100 року, у якому через серію апокаліптичних подій під назвою Джекпот місто знелюдніло і тепер керується трьома гілками влади. Перша – дослідницький інститут. Саме ця лихозвісна організація виступає антагоністами у першому сезоні. Саме вони керують, якими технологіями повинен керуватися розбитий, знищений світ. Друга гілка влади – клепти. Неймовірно багаті олігархи, чим основним завданням є прибільшувати свої багатства будь-яким можливим методом. Третя гілка – це поліція, що контролює, аби перші дві гілки влади ніяким чином не перетиналися та не перевищували свої можливості. Втручання Флінну в майбутнє призводить до того, що дослідницький інститут втрачає важливі дані, і за дівчиною починають полювати у двох таймлайнах. Перейдімо до позитивних та негативних сторін серіалу. Якщо говорити про хороше, то слід зазначити, що Вільям Гібсон – знаний майстер наукової фантастики і вміло препарує соціальні проблеми через призму майбутнього. Темою, яка препарується у цьому серіалі, є імперіалізм та колоніалізм. Адже виявляється, що таймлайн, з якого прибула Флінн, насправді всього лиш комерційно створений виток часу, у якому тестують неймовірні технології дослідницького інституту, а саме технології нейромодуляції військових, через які постраждав, зокрема, і Бартон Фішер. Якщо говорити також про те, як працюють із витками часу клепти, вони чітко зазначають, що для них такі витки часу є всього лиш чашкою Петрі, у яких вони можуть робити із тими жителями абсолютно що забажають. Єдиним їхнім моральним компасом є кількість видобутої поживи. До речі, саме тут захована єдина пасхалочка до реального світу. Адже всі клепти в серіалі є етнічними росіянами. В одній із сцен, а саме у сцені після титрів, після останньої серії, група клептів зустрічається і обговорює те, що всі вони опинилися у Лондоні як частина путінської діаспори. Якщо врахувати, чим займається клепти в серіалі, можна чітко зробити висновок, що навіть у 2100 році наші вороги так нічому і не навчились. Окрім вдалого касту та чудової динаміки між Флінн Фішер та її братом Бартоном, зазначу також вдалий вибір продюсерів. Ними стали Ліза Джой та Крістофер Нолан, раніше відомі за проектом Westworld. Як і у Westworld, тут вони приносять свою любов до деталей та вміння будувати центральну тему навколо фантастичного світу, що й слугує метафорою всьому, що відбувається. У світі Флінн Фішер це є бджоли. Вони з'являються всюди, як у таймлайні 2100 року, так і 2033. Вони з'являються на одязі головної антагоністки Шеріз Нулан, так і на телепередачі, яку переглядає один із ветеранів у 2033-му. Тема бджіл розкривається, зокрема, і у поясненні джекпоту апокаліптичних подій, що знищила світ. Мовляв, саме бджоли, чітка ієрархічна структура, саме її смерть спричинилася до того, що одним за одним екосистема почала вимирати. Перейдімо і до негативних сторін. Слід сказати, що для мене після вдалого старту і вдалої кількості репрезентації інформації кількість інтриги до середини серіалу стала надто великою, про тому, що інформації було трішки замало. Тож, якщо у Westworld наше бажання зрозуміти, що відбувається, було пропорційним до того, що нам сказали творці серіалу, тут інформації було трішки замало,
другий акт помітно кульгав та був менш цікавим. Якщо говорити про фінал серіалу, то що ближче ми наближаємося до кінця першого сезону, то й пришвидшується темп оповіді. З моменту в момент переходить дія і говорить нам, що ось-ось-ось ти отримаєш відповіді. Однак відповіді ми таки не отримуємо, а зводиться з фінал до «Включіть серіал другого сезону, і ви отримаєте все, що хотіли почути». Чи є це поганим для науково-фантастичного серіалу? Ні, зовсім ні. Однак зазначу, що при цьому темп був доволі неоднорідним. Також моє запитання до бойових сцен Флінн Фішер. Вони видалися не зовсім реалістичними, однак при цьому сам серіал вдало балансує роботу із оригіналом, а також намагання показати дивні та, можливо, надто вже зрозумілі теми для людей, зокрема, як подорож у часі. До речі, не поспішайте вимикати це відео, адже у кінці цього відео вас чекає неймовірний анонс. Якщо говорити про подорожі у часі, то серіал дуже вдало вирішує цю проблему. Одразу нам повідомляють, що насправді подорож у часі тут відбувається завдяки квантовому тунелюванню. Таким чином, у майбутнє передається не матерія, а лише інформація. А сама Флінн, подорожуючи у майбутнє, опиняється у тілі андроїда, якого називають Перифералом, звідки і назва самого серіалу. А чи сподобався вам цей огляд? Підкажіть нам у коментарях, що ви подумали про цей серіал та чи інші серіали фантастичного жанру, які би ви хотіли, щоб ми оглянули. Ну і наприкінець, обіцяний анонс. Вже цього року у видавництві Жупанського вийде роман «Периферійні пристрої». Перекладачкою виступить Ната Гриценко, вже відома перекладом збірки «Спалити хром». Чекаємо книгу у серії «Ad Astra» та з нетерпінням гортатимемо її, як тільки вона вийде з друку. А я нагадаю, що мене звали Дар'я Піскозуб, я українська письменниця, авторка технофентезі «Машина» та 1/5 проєкту «Фантастичні Токс». Я дякую вам за увагу, закликаю підписатись на наш канал. У нас є Facebook, Instagram, Twitter, TikTok та... бозна що, наприклад, Patreon. Тому завжди підписуйтесь на наші канали і ви дізнаєтесь про багато ще годноти. Дякую, слава Україні!